Годину тому російські війська вдарили по Чугуєву на Харківщині. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Наразі даних про постраждалих немає, повідомив керівник ОВА Синягубов. А о 6:30 ранку російські військові обстріляли Курахове. Внаслідок цього загинули 2 жительки міста. Одна з яких була у квартирі, а інша просто проходила вулицею. Ще 2 поранених. Їх доставили у лікарню міста Курахове. Чоловік на момент обстрілу перебував теж у своїй квартирі, а жінка була на вулиці. Їхній стан середньої тяжкості. Про це повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. Наразі комунальники приступили до ліквідації наслідків обстрілу. Також працюють бригади РЕМ по відновленню електропостачання. Пошкоджені багатоквартирні будинки у різних частинах міста. Інформація ще уточнюється, тому будемо повідомляти далі. Тим часом на черговому засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача обговорювалася готовність фортифікаційних рубежів та графіки надходження зброї від наших партнерів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Провів ставку. Заслухав великий звіт щодо ступеня готовності фортифікаційних рубежів у прикордонних регіонах та на напрямках активних бойових дій. Його представили прем'єр-міністр Денис Шмигаль і голова Державної служби спеціального транспорту Олександр Яковець. За словами президента, також на засіданні була доповідь міністра оборони Рустема Умєрова щодо графіків надходження зброї від партнерів у межах оприлюднених пакетів допомоги. Крім того, Зеленський повідомив, що доручив ужити всіх можливих заходів для скорочення строків. Особливо це стосується постачання засобів ППО. В свою чергу Олександр Сирський на засіданні доповів про поточну ситуацію на фронті та організацію ротації підрозділів для відновлення. Обговорили і темпи та потреби при комплектуванні нових бригад. Також напередодні, тобто вчора, президент України Володимир Зеленський в Києві провів зустріч із державним секретарем у закордонних справах співдружності націй і розвитку Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Девідом Камероном. Про це сьогодні повідомила прес-служба Офісу глави держави. Зазначається, що президент подякував уряду Великої Британії за найбільший пакет оборонної підтримки обсягом $500 мільярда фунтів стерлінгів, про який, до речі, оголосили минулого тижня. Надання цього пакета разом із надважливим рішенням США про допомогу має велике значення для нас у цей ключовий момент. І, як повідомляє прес-служба, глава держави поінформував про ситуацію на фронті та також наголосив, що буде важливо, щоб озброєння, передбачене пакетом підтримки, надійшло якомога швидше. Насамперед, це бронетехніка, боєприпаси та ракети різних типів. Особливу увагу під час зустрічі приділили і підготовці до важливих міжнародних заходів, що відбудуться незабаром. Тобто саміту Групи 7 в Італії, інавгураційного саміту миру у Швейцарії, а також саміту НАТО у Вашингтоні та 4-го саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. До речі, Велика Британія планує надати Україні понад $3,5 мільярди військової допомоги щороку. Про це Девід Камерон у інтерв'ю агентству Reuters теж розповів вчора увечері 2 травня. За його словами, Лондон планує надавати таку допомогу стільки, скільки буде необхідно. Мовляв, вони спустошили все, що могли, в тому, що стосується надання обладнання. Також Камерон зазначив, що частина допомоги надходить саме зараз, під час його візиту до Києва. І також він сказав, що Україна має право використовувати зброю, надану Британією, аби завдавати ударів по цілях на території Росії. І рішення щодо цього має ухвалювати сам Київ. Україна має таке право. Так само, як Росія завдає удару всередині України, цілком зрозуміло, чому Україна відчуває потребу забезпечити свій захист. А я ж нагадаю, що 1 травня і міністерка закордонних справ Латвії Байба Бража заявила, що Україна вже отримала західну зброю від деяких партнерів без обмежень щодо ударів по російській території. Тим часом Україна залучила аварійну допомогу з Румунії, Польщі та Словаччини. Про це повідомили в Укренерго. Минулої доби споживання електроенергії зросло на 2,5% проти попередньої доби. Потреби споживачів покривалися власною генерацією, комерційним імпортом. У вечірні пікові години залучалась аварійна допомога з Румунії, Польщі та Словаччини.
сумарним обсягом близько 0,25% від добового споживання електроенергії. Через мережеві обмеження на лініях оператора систем передачі вчора застосовувалися графіки відключень у Харківській області для промисловості і у Кривому Розі. Обмеження в цих регіонах діють і сьогодні.